Повномасштабне вторгнення росіян спричинило різке збільшення кількості внутрішніх переселенців. За оцінками міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, тільки з вересня минулого року кількість ВПО збільшилась ще на 300 тисяч осіб, а загалом в країні майже 5 мільйонів біженців. Мова і про тих, хто виїхав із зони бойових дій або окупації, а ще про громадян, які втратили житло. Як створити для цих людей комфортні умови проживання у нових громадах і які виклики нині стоять перед державою і, головне, як їх вирішити? Все це обговорювала на всеукраїнському форумі Рада ВПО. Там побувала і наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Ще до початку повномасштабного вторгнення починала розмальовувати. Тут зверху розмальовано те, що я починала малювати в Оріхові. Від Запоріжжя до її рідного дому лише кілька десятків кілометрів. Утім, повернутися до прифронтового Оріхова Поліна та її сім'я не можуть. Окупанти нещадно обстрілюють їхнє рідне місто. Жінка згадує, як годинами доводилося сидіти у підвалі. У нас була тактика, якщо десь півгодини не чутно обстрілів, то можна виходити. І ми заходимо увечері, там о 3-й годині вечора, слухаємо ці обстріли, а виходимо, а вже ранок. Після чергового ворожого удару по місту родина наважилася на переїзд. Маленький рюкзак із речами першої необхідності та розбитий телефон – це усе, що встигли взяти із собою. Спочатку зупинилися в Чернівцях. Майже місяць жили у прихистку для біженців. Але знайти роботу та житло виявилося складно. В самих Чернівцях квартири від 9 тільки починали балакати тисяч, маленькі кімнатки у малосімейки. І робота. Дуже жорстко там було з роботою. Чоловік куди не піде, тільки чують ВПО. Да, приймають, професія нормальна, тільки чують ВПО. Ні-ні-ні, ми вас научимо, ви уїдете. Родина приїхала до Запоріжжя. Тут живуть і досі, хоча місто теж регулярно обстрілюють. Після багатьох безуспішних спроб таки знайшли в оренду будиночок. Нині живуть усі гуртом. Дружина та чоловік, старенькі батьки, а ще коти, німецька вівчарка та морська свинка. Кажу, у нас німецька вівчарка. І вони такі люди одразу, ой, ні, вибачте, і кидають трубку. Або ж ми вам передзвонимо і не передзвонюють. І так було більше місяця. Утім, пошук житла виявився не найбільшою проблемою. Офіційно оформити статус ВПО – ще той квест. Юлія згадує, як навіть не годинами, днями доводилося стояти в чергах. Черги були баснословні. Ми стояли в один кабінет по 3 дні, тому що був наплив людей. Ну, на Запоріжжя ж саме більше повиїжджало. Потім уже знайомі розказували, що попозже, коли закінчився наплив, оформляли все в один день. І таких історій безліч по всій країні. В Україні, за даними Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, нині налічують 4 мільйони 915 тисяч внутрішніх переселенців. Це люди, яким потрібно десь жити, за щось годувати себе і свої родини. Їм потрібна робота, а подекуди і речі першої необхідності. І все це треба не за тиждень чи місяць, а просто зараз. Без допомоги люди починають відчувати себе чужими в рідній країні, наголошує представниця уповноваженого з прав переселенців. Нас називають такою інституцією останньої надії. Коли людина звернула вже сюди і не отримала допомоги, мандат уповноваженого – це саме поновити права. І в цьому році ми поновили майже 10 тисяч прав саме внутрішньопереміщених осіб. З якими питаннями вони найчастіше звертаються? Це питання соціальної допомоги, поновлення виплат на проживання, поновлення виплат пенсійних. Пришвидшити надання допомоги людям, що тікали з небезпечних зон, мають ради ВПО. Їх уже налічується понад 500 по всій країні. До їхнього складу входять здебільшого волонтери. Їхній обов'язок – давати поради представникам місцевої влади, як допомагати переселенцям та й самим надавати допомогу. Також посадовці мають на меті створити так звані центри життєстійкості для переселенців. Це ті центри, які будуть першими приймати наших ВПО, ветеранів та членів їх сімей, наших дітей. Наших людей похилого віку, які постраждали від війни, і будуть надавати адміністративні, соціальні і, найголовніше, я зараз тут роблю акцент, психологічну допомогу.
У центрах життєстійкості будуть соціальні працівники, психологи, помічники ветерана. А ще навчена команда консультантів. Посадовці та волонтери наголошують, це буде ще один крок до головної мети – зробити все, аби внутрішньо переміщеним особам не потрібно було днями бігати по кабінетах, тоді, коли допомога потрібна тут і зараз. На соціальну сферу було покладено багато непритаманних їх функцій. Наприклад, соціальні працівники мали ловити неправильних переселенців, дивитися, щоб вони нікуди не виїхали, а якщо виїхали, позбавляти їх допомоги. Це насправді змінювало сприйняття соціальної допомоги. Багато цих помилок були виправлені, решта їх залишається, тому що це дуже складне питання. Хто і скільки має отримувати фінансової допомоги? Фінансуватимуть новації місцеві громади та міжнародні партнери, аби внутрішні переселенці отримали реальну допомогу якомога швидше. Єлизавета Яковлева, Інна Гогой, Ігор Воробій, Валентин Біліч та Олександр Кругліков. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».